Всім доброго вечора. Ми вас вітаємо на нашій платформі QA Group. Я Оксана, і сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі по темі працевлаштування саме в інших країнах, тому що багато наших співвітчизників на сьогоднішній день вимушені проживати в інших країнах, шукати роботу, наскільки реально знайти роботу і що потрібно, на що звернути увагу при пошуці роботи. Сьогодні наша тема – це пошук роботи, як знайти роботу в Німеччині. Одна з найбільших країн в Європі, і ринок праці в Німеччині має правила і традиції, яких важливо дотримуватись. Необхідно грамотно презентувати свої знання та досвід роботи відповідно до вимог вакансії, і велике значення має структура резюме, якість фото. Про це ми все сьогодні будемо говорити. Наш запрошений спікер сьогодні – Володимир Павлишин, який вже досить довго проживає у Берліні, і він з нами поділиться, я надіюсь, своїм досвідом, можливо, надасть поради для тих, хто у пошуку роботи. Надамо слово Володимиру, він про себе сам розповість, будь ласка, Володимир. Привіт, я Володя. В дійсності я в Берліні вже років 10, до того я ще рік пропрацював в Польщі, тому я щось трошки можу і про Польщу ще розказати. Взагалом я десь років 20 в ІТ, тобто я там ще починав, коли це було не дуже популярно, і не дуже його оплачуємо. Тобто я можу розказати, в принципі, як шукати роботу, на що звернути увагу в резюме. Я, в принципі, це досить багато розказую на своєму YouTube-каналі, там в дійсності є і про те, як знайти правильного рекрутера, тому що тут це досить важлива тема, і все решта. Тобто, підписуйтесь, буду радий новим підписникам. Дякую, Володимир. Давайте будемо йти по наших питаннях, так, щоб логічно не пропустити нічого. Давайте почнемо з того, який статус має бути у людини, яка претендує на роботу в Німеччині, і які документи має мати ця людина. Зокрема, можете зупинитися саме сферу IT, якщо претендує шукач роботи. В дійсності тут варіантів досить багато. Якщо так сталося, що ви біженець, у вас вже є 24-й параграф, там нічого особливо не треба, тому що він дає право на роботу. Якщо ми говоримо про пошук роботи, тут є декілька варіантів. Тобто перший варіант – це навіть є окремий тип візи для пошуку роботи, її можна отримати до 6 місяців, але треба враховувати, що тут досить повільні інтерв'ю і досить повільний найм. Це один варіант. Другий варіант – це віза фрилансера. Вам тоді треба буде надати декілька листів від клієнтів, які готові з вами працювати, і вони повинні бути на території Німеччини. Такий більш класичний варіант – то вам просто потрібний контракт від компанії, яка має платити податки в Німеччині. Єдиний документ, який в цьому випадку потрібний, це саме цей контракт. Треба звернути увагу, щоб цей контракт був довготерміновий і він був більше року чи там 2 років, або ідеально, коли він безтерміновий. І також основний критерій для робочої візи, там є також декілька варіантів. Тобто ви можете отримати Aufenthaltstitel, це право на роботу. Там одні правила. Я рекомендую подаватися на Blue Card, але в Blue Card є ценз по зарплаті. Відповідно, для айтішників він трошки нижчий, але я думаю, що зараз це десь в районі 62-55 тисяч, це треба уточнити, тому що для айтішників, математиків, науковців, медиків є нижча планка, але тоді треба додатковий лист рекомендацій від роботодавця. В принципі, десь такі варіанти по документам. Дякую. Це, я думаю, хто зацікавлений, опрацює всі варіанти. Саме на чи є такі сайти,
ті компанії, до прикладу, той самий, як в нас в Україні, Джині, наскільки в Німеччині таких сайтів багато, чи також їх небагато? В Німеччині є сайти, є аналог LinkedIn, це Xing. Найбільший джоб-портал Німеччини – це, напевно, що StepStone. В дійсності ринок досить фрагментований. Через LinkedIn також можна шукати роботу в Німеччині. Через Monster.com також можна, в принципі, шукати роботу в Німеччині. Просто ви повинні орієнтуватись на те, що на LinkedIn в основному стафінгом на Європу займаються британські рекрутери. І досить важливо в дійсності знайти. Є декілька агенцій, які також можуть допомагати з пошуком роботи. Є фріланс-рекрутери, які можуть допомагати з пошуком роботи. Фріланс-рекрутери – це цікавіший варіант, тому що вони більш зацікавлені у вас, тому що ви для них просто джерело доходу. Там також є варіанти, ми про них можемо побалакати. Добре. А чи є такий аналог нашого центру зайнятості в Німеччині, де бажано чи не бажано зареєструватися, чи буде якась допомога з тої такої мережі? Буде. Job Center – це досить потужна організація, в них є досить багато внутрішніх курсів, і в них є свій внутрішній джоб-портал, але треба враховувати, що це більше такі напівдержавні організації, зарплати там будуть нижчі, і там обов'язково буде вимога знати німецький, хоча б від рівня B2, тому тут такий, це користь є, але є свої моменти. А про ці моменти краще взнавати до того, як зареєструватися? Державна робота має свої позитиви, але вона має значно нижчу оплату, тому що це фіксована тарифікаційна сітка, відповідно від рівня, і це не дотягує до рівня зарплат, які зараз пропонує ринок. Плюс це основна вимога – це мова, плюс якщо це державна робота, є часто вимога мати вже паспорт, а це не наша опція. Але, в принципі, там також можна шукати роботу. В мене був випадок, коли мене звільнили. Я якийсь час через джоб-центр там також щось намагався знайти. Такий досить цікавий процес. У вас є там людина, яка вас веде, і вам не дають сидіти на місці. Це також такий цікавий досвід в дійсності. Тобто, все-таки підшукує вам роботу? Держава зацікавлена в тому, щоб ви платили податки, а не сиділи на її шиї, тому в дійсності, це непогана опція. Я чого так запитую, тому що ми недавно спілкувалися з рекрутером, яка проживає в Австрії, то там також є така мережа, але там роботу ніхто вам не пропонує. Тобто ви можете там зареєструватися, і максимум це, я так розумію, самі брати участь в перегляді вакансій, які там є, там роботодавець може вас знайти. Безперечно, за вас оператор не буде шукати вам роботу, але ви отримуєте доступ до портала, там будуть вакансії, ви можете на них подаватись, ви можете прийти і сказати, що вам, наприклад, для пошуку більш ефективного пошуку роботи, наприклад, потрібні курси німецької, це залежить від того, що ви хочете досягти, швидко знайти роботу або якось, не знаю, посидіти на соціалі. Тут треба враховувати, що Берлін – це одна ситуація, це достатньо великий англомовний ринок, тут є досить багато вакансій, які не вимагають знання мови. Якщо ми говоримо про решту Німеччини і поза великими містами, такими як Мюнхен і Франкфурт, тут мова буде мати дуже велике значення. Тут в нас є запитання в чатику, чи можна знайти роботу в Німеччині, живучи в Україні, якщо людина готова до релокейта, наскільки це реально? Справа в тому, що, можливо, все це набагато важче. Я балакав з рекрутерами, чому це важче, і тут наші громадяни нам самим ставлять палки в колеса. Є дуже багато людей, які приймають офер, їм готують пакет документів, а потім вони починають розказувати, що вони не приїдуть, тому що їх там дружина не пускає, кота немає з ким залишити. Тобто, це
зазвичай не практикують такі речі, але легше роботу шукати тут. Зараз ковід в дійсності все змінив, тому що з'явилось досить багато ремоут-позицій, от, але ну, краще роботу шукати, звичайно, на місці. Угу. Ну і ще цікавляться все-таки покроково, як, з чого починати пошук. Спочатку. Ні, ну, от, я давав постепову інструкцію по переїзду і по пошуку роботи, але це відео десь якоїсь там дворічної давності. Угу. Ну, по-перше, треба нормально написати резюме. В дійсності тут цілі давайте зупинимося на резюме, да. От, ну, ви, напевно... Тут цілі книжкові полиці, в дійсності для німців це важливо, в них навіть є правильні фотоательє, які роблять правильні фотографії на Bewerbung. А які вони правильні фотографії для резюме? В дійсності я би рекомендував не додавати фотографії в резюме, тому що ну, тут по-різному до цього ставляться. В дійсності це ваша ну, це ваші PI, це ваші персональні дані, тому в дійсності ну, я рекомендую не додавати фото в резюме. Також я рекомендую не додавати ваш вік, тому що для мене це, наприклад, було проблемою. Німці не розуміли, як можна мати таку кількість років в IT, будучи досить молодою людиною. От, також ваш marital status, це по-українськи, що? Ну, чи ви одружений, чи ні, це також не має ніякого ну, значення. В нас в резюме також от, цього які... не дають. Там також релігійні погляди, ну, і все решта, це зрозуміло, та. Так, так, це особисто. От, ну, і про резюме там можна більше почитати в мене, але, ну, дуже такі прості, банальні речі, тобто там адекватні контакти, підписано, де у вас ім'я, де прізвище, як, можливо, воно спелінгується. Треба розуміти, що не всі до слов'янських імен звикли. От, тобто, ще... тобто, я переб'ю, треба підкреслити і написати ім'я, прізвище, щоб не було ніяких таких незрозумілих моментів, так? Так, ще німцям в дійсності досить незручно читати нашу українську транслітерацію, тому що я по-німецьки звучу як Володимир Павлюшун чи щось таке. От, summary має досить велике значення, тобто треба попрацювати над самопрезентацією, тобто summary – це такий абзац тексту, чи трошки менше, який розказує, чому їм пощастило вас знайти, чого ви б хотіли отримати від компанії, які проблеми ви вирішуєте. Це наші люди досить часто оминають. От. І досить часто в наших людей проблема саме з цими кількома реченнями самопрезентації, а в німці цього хочуть це бачити. Важко, це важко написати. Розумію, також треба враховувати, що в резюме наші компанії для них нічого не будуть казати, тому треба бажано описати, що робив проект, в якому домені працює компанія, от, що ви особисто в цьому проєкті, коли ви працювали, ви досягли, бажано, щоб це можна було якось поміряти лінійкою, люди люблять цифри, тобто не пишіть там, не знаю, фіксив баги, робив фічі, треба бажано написати, що там покращив щось там на стільки-то відсотків, чи там воно дало якесь там ревеню компанії, ну, тобто активна форма ще досить корисна річ, тобто старайтесь уникати пасиву, старайтесь уникати. Ще у нас досить часто люди роблять помилку, вони пишуть «ми», чи там «я і команда», треба писати про свої досягнення від свого імені. Ну, там можна про резюме, в дійсності можна говорити годинами. Так, це... годинами. Давайте основне, розмір все-таки, це має бути лаконічно, одна сторінка, чи це може бути більше? Я би не фокусувався на одній сторінці, бажано... Правильно продати себе, відповідно, описати, що робив проєкт, що ви зробили в проєкті. Якщо це якась технологічна позиція, також описати, з чим ви працювали. Це повинно бути компактно, це не повинно бути там 50, 12 і більше сторінок, але це окей, якщо це там 2-3 сторінки. Ага. Це тобто його прочитають, да? Тому що була інформація, що більше одної сторінки рекрутери
можуть не прочитати навіть. В дійсності рекрутер читає по діагоналі, він шукає ківорди. Якщо ці ківорди є, він буде читати далі. Якщо це просто свалка з технології без версій, це він точно читати не буде. Ну, тут... Тобто з розміром я зрозуміла, а мова все-таки краще німецькою чи англійською? Ні, ну якщо ви подаєтеся в Мюнхен або ви подаєтесь в класичну німецьку компанію, зрозуміло, що це німецька. Німецька. Якщо це Берлін, тут більше стартапів, їм нормальна англійська, відповідно, там і вони більш розслаблено дивляться і на форму резюме, і на все решта. Угу. Тобто знання німецької не критично, якщо є знання англійської. Це дуже сильно залежить від регіону, дуже сильно залежить від компанії, в яку ви подаєтесь. Для Берліна – ні. Для великих міст типу Франкфурта, Мюнхена, напевно, що буде залежати від домена, тому що, наприклад, ті самі якісь транс компанії там великі, в них все рівно робоча англійська, але, наприклад, якісь більш такі класичні німецькі бізнеси будуть хотіти німецьку. В нас в чаті питання. Я знаю, що в Німеччині є дуже багато вакансій айтішних. Куди писати і куди звертатись? Ну, я так розумію, що якщо айтіш... До речі, давайте я ще з такого плана питання щодо вакансій. Наскільки там чи ринок... Багато вакансій є взагалі айтішних? Ні, ну, чи ви не цікавились? Ну, ринок є, він існує, безперечно, але треба розуміти, що ми всі входимо в період економічної рецесії, це нічого хорошого за собою не несе. Відповідно, ринок, він існує, але зараз він в такому досить непримітному стані. Дуже багато роботодавців вичікують, що буде далі. Там банківську ту саму систему трясе, відповідно, там також нічого хорошого немає. От. Але я думаю, що воно з часом буде якось устаканюватися. Але ну, робота є. На 2020 рік, я знаю точно, що був дефіцит в 67%. IT-спеціалістів, тобто джоб-центр залюбки там оплачує 12-тисячні рахунки по IT-курсам для початківців, держава в це інвестує. В дійсності Німеччина винайшла блок-арт, тому що в них був просто недостаток спеціалістів не тільки IT, але й там математиків, медицина і все решта. Тому робота тут є. От, куди конкретно писати, ну це, я ж вже казав, є, тобто, джобборди, є там сайти, той самий StepStone, LinkedIn і Xing, от, ну активно шукати, дивитися там, наприклад, для стартапів є Berlin Startup Jobboard, от, можна прямо так і нагуглити, воно там видасть видачі перший чи другий сайт, ну і це повинна бути ваша проактивна позиція. Тобто, ну, можна знайти рекрутера, який вам буде допомагати шукати роботу, або навіть рекрутера, який допоможе вам написати резюме. Ну, наприклад, в мене дружина фріланс-рекрутер, вона займається такими речами, тобто вона консультує, я також консультую, але... Це я роблю рідше, тому що в мене основна робота трошки не в цьому полягає. А ви можете на прикладі нам якось своїми словами, як краще описати свої досягнення, щоб, ну, звичайно, їх треба мати, але якщо вони є, як їх краще описати, щоб все-таки зачепити рекрутера і щоб він проявив до тебе цікавість? Ну, по-перше, воно повинно корелювати з позицією. Це безперечно, навіть резюме можна переробити під позицію, це досить марудно, але якщо це щось важливе і ви дійсно націлились на цю компанію, воно може дати інвестиції. Як я вже казав, це бажано, щоб це було щось з цифрами, але не брешіть, не вигадуйте, тобто, ну, пишіть як є. От, тобто цифри, активні звороти, от, там, не знаю, там... Підняв тест каверідж на 95% там 70%. Чи там ми, наш продукт, ця от фіча, що я зробив, там підняла ревеню на стільки-то відсотків компанії, чи там конверсію користувачів збільшили. Ну, щось, що буде цепляти в першу чергу бізнес, щось, що в першу чергу буде цепляти хайрінг-менеджера,
Так що, ну, тут від позиції до позиції просто цей профайл буде відрізнятись. Так, я це зрозуміла, надіюсь, наші слухачі також. І ми вже трошки зупинились на резюме, що у ньому хочуть бачити, що у ньому не хочуть бачити. А як ви думаєте, оцей лист, перший лист, cover letter, чи його потрібно в Німеччині надавати, не потрібно, ну, яка практика взагалі? Ну, його можна надавати, це також має сенс. Більшість аплікацій на подачу в різних сайтах має цей пункт. Тому, в принципі, є зміст його писати. Угу. Його тобто, читають. Так, читають, і тому ви, наприклад, радите його писати так само індивідуально, як нас це радять, писати його конкретній компанії, конкретному. Конкретно не робіть заготовок, пишіть під компанію, пишіть під вакансію. Ще дуже часто також у вас можуть попросити рекомендації з ваших попередніх місць праці. Це також буває, тому треба якось заготовити декілька якихось рефералів, або можуть, наприклад, попросити поспілкуватися там з вашим бувшим менеджером. У мене такі випадки також були, особливо це нормальна практика для таких класичних німецьких бізнесів. Стартапам все рівно, а таким більш яким це... акулам бізнесу. Ну, навіть не акулам, а таким більш консервативним, їм, типу, цікаво більше це, тому такі випадки бувають. Просто тут є практика видавати цойгніс, це такий прощальний лист від роботодавця. Тут навіть є ціла там магічна секретна мова, тобто він завжди буде позитивним, але рекрутери вміють його читати в правильні речі, в правильних місцях. Тому це також є тут така історія. Тобто ці рекомендації, що мається в нас також на увазі, що якщо ти йдеш на роботу в іншу компанію, то в тебе можуть попросити цей лист, як ви кажете, колись просили, прощальний. Так, колись просили, але зараз, наприклад, стартапам все рівно в більшості випадків, тобто вони більш американізуються, я би так сказав, тому, але якщо це якась там, не знаю, глибока Німеччина, то да, то можуть бути такі історії. А скажіть, на вашу думку, чи є суттєві відмінності саме в процесі найму? Ну, от ми подали резюме, подали лист, нам призначили співбесіду. Скільки може бути цих співбесід? Чи одна-дві, чи, можливо, 4-5? Який от саме процес найму? Це дуже залежить від компанії. Процеси є абсолютно різні, але треба враховувати, що тут випробний термін 6 місяців, і після 6 місяців вас досить важко звільнити, тому роботодавець... А 6 місяців – це такий прям усталений термін, да, так? Так, це усталений термін, 6 місяців – це стандарт, тому роботодавець дуже сильно інвестує в процес найму і в самі інтерв'ю, і вони дуже хочуть зрозуміти прям з порога, чи підійдете ви їм чи ні, чи нормальний ви спеціаліст, тому треба там морально готуватись до того, що процес може бути затяжний. Наскільки затяжний, до прикладу, по часу місяць, два-три? Стартапи думають швидко, тому що їм потрібні люди, тому що в них time to market, і це їх жме. Більш класичні компанії можуть це розмазати і на місяць, і на півтора, і під кінець попросити вас приїхати, провести з ними день, чи там face-to-face інтерв'ю, чи щось таке. Тому тут, дійсно, тут просто зоопарк різних процесів. Тут дуже по-різному до найма підходять, але всі підходять досить так серйозно. Ага, а от саме ви кажете приїхати. Тобто таке, як нас зараз онлайн-зустрічі там розповсюджені, чи треба саме тет-а-тет так, офлайн? Зараз стало краще, але в доковідні часи це просто була норма. І взагалі навіть були такі форми інтерв'ю, коли ви там пройшли вже декілька раундів, і ви приходите і просто проводите день
з командою, чи вам дають якусь задачу і дивляться, як ви там будете справлятись, наприклад. А якщо ви працюєте, але підшукуєте собі другу роботу, чи буде чекати вас компанія, ну, який термін приблизно для дається? Для компанії в Німеччині норма чекати, тому що notice period зазвичай тут в районі 3 місяців і може бути більше, тому, ну, я думаю, що так, вас можуть чекати. Це нормально. До 3 місяців це час буде такий, так? Я думаю, що приблизно 3 місяці це, да, це норма, але також треба враховувати, що у них там відбувається. От, і... Так, це я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, от ми вже зараз трошки зачепили цей формат. Наскільки поширений формат роботи онлайн в Німеччині, чи немає його тільки офіс? Ну, як? Я працюю по гібридній моделі. Більшість хоче тепер переходити на гібрид або фул ремоут, але німці досить консервативні, тому дуже часто це не опція. Але зараз більшість працює по моделям, наприклад, там 2 дні в офісі, 3 дома. От, але я не думаю, ну як, для німців це не дуже. Тобто вони більш такі класичні, вони хочуть, щоб там люди були в компанії. От, дуже сильно від компанії залежить. Тобто, ну, у нас гібридна модель, тобто там один день чи два, але нас не її не сильно контролюють на цю тему. Тобто, головне, щоб ви робили свою роботу в першу чергу. Тобто вони це тільки починають, скажімо так, тоді як в нас вже. Напевно, більша частина, ну, компаній перейшла це, на тут, такий тут формат. Це дуже незвично. Ковід багато допоміг. В дійсності більше ніж ковід ніхто не зробив для децентралізації і цифровізації Німеччини. От, а так то да. Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо про навики технічні та м'які навики, те хард і софт скіли. Чи звертають увагу на софт скіли саме німці і технічні навики, наскільки, от на вашу думку, їх потрібно зазначати? Чи всі, з якими ти знайомий, чи винести тільки тих кілька, з якими ти працюєш реально гарно? Ну, в першу чергу, технічні скіли повинні бути релевантні до вакансій. Так, це зрозуміло. Це є, ну, я думаю, зрозуміле правило. Що мене здивувало найбільше, коли я тут шукав роботу, в тому, що в Україні ми всі дуже техорієнтовані. Тобто, зазвичай, класичне українське інтерв'ю – це коли вас завалюють тонною якихось технічних питань. Дуже важливо, що ви скілово замачились, все таке. Тут підхід інший. Тут досить поширена behavioral інтерв'ю, тобто вас... Будь ласка, трошки розшифруйте. Ну, скажімо так, дуже часто перше інтерв'ю – це потрандіть за життя. Тобто почути вашу історію, познайомитись, на що ви розставляєте акценти. Дуже багато якихось безобідних питань несуть в собі, типу, глибокий зміст. Ну, наприклад, там, чим ви гордитесь, що ви досягли, які у вас були найбільші помилки чи фейли і все таке. Тобто це є такий кластер запитань, як behavioral інтерв'ю, типу поведінкове інтерв'ю, де питання можуть бути досить завуальовані, але вони будуть в першу чергу перевіряти вас, як ви, ну, вашу культуру, це етику. Це саме ці софт-скіли будуть перевірятися. Софт-скіли, як ви себе поводите в різних ситуаціях там. І дуже багато наших людей на цьому фейлиться. Треба вміти себе хвалити, треба вміти розказувати про свої досягнення. Якщо вас питають про фейл, у вас повинні бути фейли, але вони повинні бути типа в learning style, що була така помилка, ви на ній навчились, потім навчили всіх решта її не робити, коротше, і під кінець всі просто були дуже щасливі, що ви в них є. Ну, це також в дійсності. Ну, це приходить з досвідом себе навчитися хвалити, напевно. Це тема на окремий тренінг. Вона має досить багато cultural речей.
Вот. І там багато про неї пишуть. Монстр колись навіть випустив про це книжку, вона там якось 2011 року. От. Але ну, є такий момент. І це ви можете не встигнути показати свої технічні скіли, тому що ви просто завалите cultural fit. Тобто до нього також треба підготуватися. Чи є, можливо, такі люди, які готують до цих інтерв'ю, таких такі люди є. Ну, як я казав, наприклад, Лілія, це моя дружина. Вона може підготувати, так? Вона може розказати, так. Я, в принципі, досить багато можна розказати, але, ну, кажу, це в мене не основний бізнес. Я зрозумів. От, інколи я щось розказую на Ютубі на цю тему, тому що я багато наймав людей. Тобто я працював як хайрінг-менеджер в компаніях, от, тому, да. І це слабке місце наших людей, тому що от, ну, не вміють вони це робити, або там є багато моментів, які просто іноземці не розуміють там про українську ментальність, скажімо так. Володя, то як все-таки в резюме ці прописувати свої ці софт-скіли, да? Ну, ні, я ну, також то, зрозуміла, напишете, що в розмові ви... будуть перевірені, але їх прописати потрібно, не потрібно. То, що як? Ви напишете, що ви стресоустойчивий, це вам ніяк не допоможе. От, краще це вплести... То взагалі не писати? Ну, я би казав, що краще це вплести в summary. Тобто зробити це частиною своєї самопрезентації. Це буде набагато ефективніше, ніж просто перелічити якийсь набір речей, от, які, ну, це досить синтетично виглядають, коли там люди пишуть, що вони result-oriented, стресоустойчиві і все таке, а в описі своїх досягнень... А прийшли на інтерв'ю і все пропало, так? Тому... Я зрозуміла. Питання в чатику. Розкажіть про кілька слів в команді, про толерантність. Що кажуть, якщо не виконав завдання, не справився? Наскільки толерантні німці? Ну, в мене більшість команд, вони дуже крос-культурні, це також треба враховувати. І толерантність тут, це не про те, справились ви з задачею чи ні. Тобто, ну, якщо ви думаєте, якщо ви розумієте, що ви не встигаєте, ви просто на стендапі пояснюєте, що ви не встигаєте, і робите це за день до того, коли ви це все завалите, от, а не тоді, коли вже все пізно. Коли вже от, завалили. Тобто, ну, всі люди, незалежно від національності, всі зацікавлені в тому, що ви заделіверили як команда в першу чергу. От, є різні культури, є там екстремально токсичні культури і компанії, в які, ну, просто там не варто працювати, але, ну, тут ще питання, знаєте, нашого психологічного віку. У нас дуже багато інженерів досить такі інфантильні, от, це також проблема. Тут немає віри в супергероїв, тут немає культури героїв, це також досить популярно було, ну, в всякому разі, там в Україні на початку 2000-х. Тому, ну, якщо ви не встигаєте, ну, скажіть про це, що ви не встигаєте, вам потрібна допомога, і це абсолютно якось нормально, якщо це адекватна компанія. От, ви можете задати це питання на інтерв'ю. От, ну, це також, тобто інтерв'ю – це двосторонній процес, де ви намагаєтесь зрозуміти. І у вас, до речі, повинні бути обов'язково питання до роботодавця на інтерв'ю, тому що це частина вашої зацікавленості. А що ви порадите запитати на інтерв'ю саме зі сторони кандидата? Ну, про культуру. Ну, тобто для мене різні є речі, які для мене важливі. Та? Для мене важливі команди, для мене важливо, як люди поширюють знання, як вони підтримують один одного, що для них є успіх, як вони його вимірюють, чим ви можете допомогти конкретно роботодавцю, як він це бачить, чи є у вас якась конкретна місія, чи вони ще не знають, що з вами робити. От. Як вони вчаться? Відповідно, ну, багато чого. А у компаніях зазвичай там розвинений саме такий етап навчання своїх співробітників, розвиток, якісь тренінги в такому плані там
інші. Ні, ну це від компанії до компанії залежить, тобто це досить по-різному. Ну, ну нас... а загалом так не можна сказати, ну, є так? Є якісь бюджети для навчання, великі компанії проводять якісь тренінги. Якщо ви приходите в стартап, який не факт, що буде існувати через рік-два, у них основний фокус – це заделіверити продукт на маркет, а не вчити вас якимось прикольним штукам. От, тому ну, це таке комплексне питання. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ще питання, наскільки інтернаціональні команди і взагалі, як, чи можете сказати, чи надають перевагу все-таки німцям, чи іноземці, а зокрема українці, яку вагу займають ну, це IT-спеціалісти? Складне в дійсності питання. Це залежить від регіону, це залежить від домена. Стартапи інтернаціональні, більш такі транскомпанії великі, класичний німецький бізнес не дуже, він досить повільно адаптується до цього. От, тому, ну, по-різному. Тобто там, не знаю, такі, наприклад, гіганти, як там Zalando, це аналог Амазона, але для фешн, тобто для одягу, вони гіперінтернаціональні. Моя компанія дуже інтернаціональна, тобто в нас основний офіс... А які офіс... вас, до прикладу, є у нас ваші колеги? Основний офіс в Сінгапурі, в нас є офіс в Індії, у нас є офіс в Україні і офіси в Європі. І європейський офіс, він дуже різнобарвний. Тобто це люди зі всього світу, там і Бразилія, і Перу, і все, що завгодно є. От. А спілкуєтесь німецькою чи англійською? Ні, в основному англійська, тобто німецька досить рідко буває. Ну, в мене була компанія, в яку я прийшов, вони були морально не готові до того, що вони будуть працювати з іноземцями. Там була така проблема, що люди просто очікували, що ти якось магічно за 3 місяці раптово заговориш чистою німецькою. От, але це треба з'ясовувати під час інтерв'ю, в дійсності. Тому... А без знання німецької є шанс взагалі пройти ці інтерв'ю, ну, англійською? Ну, дивлячись, куди подаватися, я думаю, що так, я чудово справлявся. Я не можу сказати, що в мене німецька там бізнес-рівня, я можу на ній вільно спілкуватись, тобто я можу на ній вирішувати якісь чисто побутові питання, чи там піти порішати з документами, але я не можу, наприклад, там сидіти і розказувати про архітектуру годинами на німецькій. От, то, ну... Тобто знання мови потрібно, але ну, я веду до того, чи є якісь, можливо, тести на знання мови, чи це також індивідуально? Ну, зазвичай, тобто треба розуміти, якщо це якісь Райн-Вест-Вестфалія чи Карлсрує, та вони будуть шукати німецькомовних працівників. Якщо це Берлін, тут більше приїхавших, ніж місцевих. Той самий Мюнхен, він повільно трансформується, тому що там є великі просто компанії, і там з'являється більша кількість стартапів, але в основному там стартапи, вони англомовні, і стартапи більш активно наймають іноземців, тому що ще й німці не хочуть іти працювати в стартапи, і німці взагалі не дуже хочуть там якісь такі стресові середовища і в них працювати. Вони хочуть там працювати в якомусь класичному німецькому бізнесі. Тому, ну, з мовою можна працювати з англійською, це нормально, але треба орієнтуватися або на інтернаціональні компанії, або на стартапи. Треба тоді більше дивитись на Берлін і Гамбург, там Франкфурт і Мюнхен. Ну, я б казав Берлін і Гамбург в основному. От. Вони більш такі англомовні. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, це ще повертаючись до етапів відбору, на якому, чи взагалі технічне завдання, мається на увазі тестове завдання, таке, як існує, і на якому етапі воно є, і я маю на увазі... Дуже по-різному, від компанії до компанії, так. Тобто є компанії, які просто мовчки вам присилають тестове завдання перед навіть першим етапом. Ага, перед етапом, так? Є ті, які перед балакають. Ну, в нас, наприклад, інтегрована схема. Ми не даємо домашнє завдання, але в нас є 1.5 години технічного пейрінгу, де ми перепрограмимо разом, плюс намагаємося зрозуміти якісь
технічні скіли кандидата. Тобто це також практикується як і скрізь. Так, зрозумів. Ну це в дійсності пошук роботи – це фултайм робота. До цього треба бути морально готовим, це треба правильно планувати, це треба розуміти, що якщо там пишуть, що у вас задачка на 1-2 години, ви можете на неї потратити день-два, тому треба прикидувати, скільки ви вже на себе взяли, і чи ж встигнете ви це все написати, зробити там. Віддати. Там терміни даються, так? Ти не можеш їх робити, коли в тебе вийде. В кого як? Є різні підходи. Є, наприклад, фіксовані інтерв'ю, де ви приходите і там просто тікає таймер, і ви повинні зробити задачу за цей період. Тобто і такі бувають історії. Тут в мене є в дійсності про технічні інтерв'ю і тех задачі відео. Ви можете знайти воно українською в мене так, на що, каналі. Так що, шановні глядачі, підписуйтесь і все продивитесь. Давайте ще проговоримо щодо балансу між робочим та вільним часом у німців. Наскільки вони цінують свій вільний час і як вони ставляться до овертаймів? Скажем так, це специфічна тема. До овертаймів класичний німецький бізнес ставиться з нерозумінням, тобто вас не похвалять. Якщо ви перепрацьовуєте, ви погано робите свою роботу. Не вспіваєте в робочий час. Не вспіваєте в робочий час, тобто зазвичай німці цього не розуміють, вихідні тут святе. А вихідні субота, неділя, як і в нас? Чи... Ну, та, безперечно. Ну, плюс там є, ну, найменше свят в Берліні, в нас їх 8 штук в рік. Найбільше свят в Баварії, там вони просто всі реформаторські і християнські свята ще святкують. Деякі з них я взнав тільки, коли я сюди приїхав. Стартапи – це інша історія. Якщо це тут ще досить популярно, це американські компанії, які приходять на німецький ринок, тому що тут дешевші ресурси. Ну, там у вас, там чисто буде американська культура, знаєш, там. І це ще така досить специфічна тема, чи потрібно воно вам чи ні. Але німці досить чуттєво. Нам цікаво все. Ну, американці дають вищі зарплати, але вони досить повернуті на делівері. Тобто це для них от вмер, це не причина не заделіверити речі. Тому німці і американці – це два абсолютно різні майнсети, там навіть процеси самопрезентації повинні бути різні. Тому це така також довга тема. Але для німців work-life balance існує, це для них досить важливо, вони дуже сильно розділяють ці речі, в них фіксований робочий час зазвичай. Коли закінчується у німців робочий час? Ну, в кого як, але там 5-6 – це нормально, відповідно там в п'ятницю може трошки раніше щось відбуватись. І вони досить пунктуальні, тобто якщо з вами домовились, що ви починаєте в 9 працювати, то ви починаєте в 9 працювати. Тобто, якщо людина не пунктуальна, цього не люблять. Ну, і нас це також не люблять. Ну, не тут буду. Це не люблять просто, це може стати причиною розторгнення контракту. Дуже не люблять. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, щодо зарплати, на яку, коли вже є вакансія, чи зазначається відразу в вакансії велика зарплатна? Як хто? Хтось пише, хтось ні. Тому треба проводити ресерч. Треба розуміти, скільки на цій позиції приблизно платять в цьому районі. Тут над цим треба працювати самостійно. Тобто мати свою вилку, її краще озвучувати коли. Вас запитають. Тобто це питання поставлять, а раніше не варто говорити про заробітну плату. Ну, я говорю про заробітну плату на початку. У вас досвіду вже багато. Це вбиває німецьких рекрутерів, але для мене це важливо, тому що... Я думаю, що не тільки для вас це важливо для будь-якої людини, яка йде на роботу, щоб підтримувати. Ні, я не про то, просто в мене було декілька випадків, коли там чудові інтерв'ю, чудовий процес, але по за межами бюджету,
бюджету, і ти це знаєш, коли ти вже просто там потратив купу часу. Тому, в принципі, тут то ще... То чи нормально буде запитати про заробітну плату на початку процесу? Є люди, яким це не подобається. Це також може бути проблемою. Але ну, тут ви повинні розуміти, чи хочете витратити на це свій час чи ні. З фріланс-рекрутерами простіше, тому що фріланс-рекрутер робить двосторонню продажу. З ним приємніше працювати. З внутрішнім рекрутером він може вам не сказати, або, можливо, це буде задача когось іншого з вами на цю тему поговорити. Я зрозуміла. Добре, а щодо оподаткування, кілька слів, так, щоб ми собі розуміли, до прикладу, якась от сума, скільки з неї безперечно нам залишиться. Є калькулятори, в мене є відео про те, скільки, наприклад, заробляє мідл і скільки він приблизно тратить. Просто від землі до землі у вас будуть різні податки. Вони не настільки різні, як в Штатах, але просто Східна Німеччина трошки менше платить податків, тому що Західна Німеччина платить за розвиток Східної. Плюс ви всі атеїсти, ви не вірите в Бога, тому що це додатковий податок на церкву. Це обов'язковий податок? Чи це якщо такий... ви вкажете в декларації, що ви віруючий, да. Тому, да, в мене були такі випадки, він досить великий. І що ще такого? Ну, є досить багато варіантів, тобто якщо ви приїжджаєте з сім'єю, у вас є можливість вибрати змішаний клас податків 3-5, тобто ви будете платити в районі 37%, ваша дружина чи ваш партнер буде платити в районі 50%. Якщо ваш партнер не працює, це вигідно, тому що ви в дійсності платите трошки менше податків. Якщо ви приїжджаєте один, то ви платите в районі 44 чи 42%. Податки великі. Повідно, якщо у вас тут невигідно займатися сайт-бізнесом або консалтингом, тому що там є окремі класи налога, і вони можуть сягати більше 56%. Тут є податок на багатство, але це у вас проблеми почнуться від 250 тисяч в рік. Я думаю, це невелике. Ну, тобто це вже не буде проблемою, але тут взагалі ідеально. Тут вся соцсистема розрахована на тому, що ви заробляєте десь 65 тисяч. Ну, всі соц... Це такий середній розмір доходу, так? Просто все, що ви заробляєте більше, вам не компенсує соцпакет. Ну, що я маю на увазі? Що якщо ви, наприклад, потрапляєте на довгий лікарняний, то вам не будуть платити, як написано, там 70% від вашої зарплати. Вам будуть платити якийсь потолок. І оцей потолок, він корелює 70% від 65 тисяч. По податкам є калькулятори, вони всі є в інтернеті, їх можна вбити, але треба орієнтуватись на те, що це в районі там 42%. Не все так погано, досить велика частина цих податків іде на вас самих, тому що туди включена медстраховка і соцстрах. Медстраховку краще брати державно, якщо ви хворієте, або якщо ви вже не молодий. Взагалі не варто йти на приватні медичні страховки, ви будете платити менше, але ви будете платити більше, якщо ви будете хворіти. Так, да, податки великі, до цього треба звикнути. Володимире, ви ще обмовились, що якщо ви зазначите в анкеті, це ви маєте на увазі, ця анкета заповнюється десь в якому органі? Ви будете подавати документи фінансам, або ваш роботодавець буде це, подавати... Це вже у випадку, коли ви працевлаштувалися, да, маєте да, на увазі? Так, безперечно, так. Вам виділять фінансовий номер, там що є номер, то номер платника податків. Тут ще є така фішка, що податки вертають,
є зміст подавати податкову декларацію кожен рік, і там є дуже багато моментів. Наприклад, можна списувати все, що пов'язано з роботою, будь-які книжки, освітні курси, ліцензійний софт, підписки і все решта. Ну, тобто це також досить велика тема, про неї також можна довго балакати. Але тут краще знайти людину, яка вам допоможе з податками, тому що самому заповнити декларацію – це така досить важка задача, навіть якщо ви знаєте німецький. А як от щодо оформлення, як ну, по типу нашого ФОПа, чи є таке оформлення в Німеччині? Ви можете і чи можна ФОПом українським працювати в Німеччині? Ні, можна в Німеччині ФОПом українським працювати, ви можете працювати як фрілансер, але це досить невигідно, тому що ви повинні вказати суму, яку ви заплатите за рік, заробити за рік. Відповідно, вам пришлють рахунок уже з податками, які ви повинні заплатити наперед на квартал. І ну, можна пробувати працювати по такій схемі, але це треба розуміти, що там від якщо ви заявите 70 тисяч, то вам прийдеться заплатити там ну серйозну суму грошей наперед, і ніхто не буде питати, звідки ви її візьмете. Тому тут взагалі податкова система не сприяє тому, щоб люди працювали як підприємці. Тут є ще така окрема штука, як приватна пенсія. Ну, це окрема тема також для розмови. Так, пенсія – це окрема. А як, от ще на вашу думку, так чисто додаткове питання, може ви замічали, старші люди, які чи в ІТ йдуть на роботу, от як в нашій Україні свідчери, які зараз саме перекваліфіковуються, чи є таке взагалі це такий вид цих свідчерів і в Німеччині, і наскільки лояльно до них відношення, чи беруть їх таке? Тут заборонена дискримінація по віку. Ну, у нас теж заборонена. Тут є багато значно старших людей, які працюють. Тут пенсійний вік 67 років. От свідчери є, але німці дуже сильно вірять в сертифікати, в правильні школи. Тобто тут навіть, щоб щось робити дуже банальне, треба мати аусбільдунг і підтвердження того, що ви маєте кваліфікацію на те, щоб виконувати цю працю. Тому от просто так приїхати і сказати, що ви програміст, не маючи профільної освіти, це може бути великою проблемою. Тобто наша освіта якось вона підтверджується взагалі? Є сайт Анабін. Це реєстр вузів і рейтингу вузів, які підтверджуються. Якщо ваш вуз є в Анабін, у вас немає проблем. Якщо вашого вузу немає в Анабіна, ну це може бути проблемою при отриманні, наприклад, блокарт чи там тої самої візи. Тобто ці наші онлайн курси, наскільки реально це значені? Самообман. У вас єдине, що працює, це або реальний досвід, або університетська освіта, все. А наскільки в Німеччині багато освіти саме такому плану IT? Тут освіта різнопланова, тут декілька тобто, є. Щоб я веду до того, що можливо закінчити якийсь німецький навчальний заклад. Ні, безперечно, тут так є декілька варіантів. Краще. Є IT-школи, вони також працюють, але треба А знову... який період приблизно самий менший, щоб от закінчити саме німецьку IT-школу, тоді буде можливість і працевлаштуватись, напевно? То є 6-8 місяців, але це треба також розуміти, чи акредитована школа, чи визнає її той самий Arbeitsamt, але на практиці чи роботодавця буде окей. Тобто це перед тим можна це все взнати, щоб перед ну, це треба взнавати, тому що інакше це може бути проблемою. Також тут є система дуальної освіти, тобто це щось типу нашого ПТУ, де ви навчаєтесь, працюєте, воно швидше, ніж університет. Є технічні школи, це майже університет, але там 3,5 уроки потрібно. Ну і плюс вся освіта платна, Володя, чи ні, освіта в Німеччині без
безкоштовна, але є збори. Ви, я не знаю, яка там сума платиться, але вона платиться. Угу. Це не є якісь астрономічні гроші, але сама освіта в Німеччині є безкоштовною. Угу. Тобто, якщо наша, скажімо так, українець переїхав в Німеччину і хоче піти в ІТ на роботу, і його з його курсами, скажімо так, нікуди не приймають, в нього є як варіант відівчитися цих 6-8 місяців в німецькій, скажімо так, школі на ту саму професію, і тоді він буде мати більше шансів все-таки потрапити на цю роботу. Я правильно розумію? Ну, це реалістичний сценарій, так, в принципі. Це більш реалістичний, ніж шукати далі, тратити час, і ніхто не буде приймати. Ну, німці не розуміють, що ви самоучка і щось там вдома. Ну, не самоучка, просто, якщо ви кажете, нема можливості підтвердити саме український сертифікат чи диплом. Тому немає Ну, так, це може бути проблемою. Це, в першу чергу, буде проблема не так для роботодавця, як для німецького уряду. Тобто, тут проблеми почнуться на етапі отримання візи, в дійсності. Що ви маєте на увазі, я не зрозумію? Ну, якщо ви подаєтесь на блукарт, вам треба довести, що ви відповідаєте цій професії. Та? Відповідно, у вас перше, що спитають, це ваш диплом. Угу. Якщо у вас немає диплому, то у вас повинен бути стаж хоча б в районі 4,5 років. А стаж саме в професії цій, на яку ви претендуєте? Безперечно. Релевантно. Угу. От. Добре, це проговорили. Я надіюсь, всі, кому це цікаво, почули інформацію. Ну, можливо, ви сформуєте якісь лайфхаки, щось таке, про що в нас можуть люди не знати, та як ви вже давно проживаєте, все-таки для тих, хто давно вже в пошуку роботи, якісь на що першочергово звертати увагу і все-таки порадьте їм, чи дайте рекомендації, чи ставати зразу отримувати соціальні кошти, чи все-таки ще продовжувати шукати. Ні, я не знаю, тобто, на яку аудиторію ми говоримо. Тобто, якщо це свідчери, це історія. Я говорю для тих, хто в пошуку роботи, в принципі. Ну, я не знаю, віку не можу сказати. Ні, тут не віку справа, але так, в мене просто світла немає, я пропадаю. А от, в першу чергу, це чітко розуміти, чого ви хочете. Сама презентація від ваших досягнень, тому що з цим у нас люди хромають. Чітко розуміти, скільки ви захочете грошей, могти пояснити чому. Просто я розумію, це банальні речі, але я дуже багато бачив людей, які на цьому дуже сильно сипали інтерв'ю. Тобто вони не проходили інтерв'ю не тому, що в них немає скілів, а тому, що вони просто не могли донести інформацію, що вони хочуть, що вони можуть робити, чого вони досягли, і скільки вони за це хочуть грошей. Тобто це не варіант казати, я не знаю, там, чи ще щось таке. Mm-hmm. Ну, і плюс розуміти, що пошук роботи – це також робота, що треба збирати фідбек, треба себе качати, тобто це також така досить довга історія, треба вміти працювати з відмовами, бажано після інтерв'ю також писати листи, давати фідбек, що вам інтерв'ю сподобалось. От ви мені задали таке питання, я на нього так відповів, а я тут подумав, це також може давати, в принципі, мені Том-Том після такого листа в дійсності прислав офер за 2,5 години, тому такі типу хаки також працюють. Володя, переб'ю на хвилинку щодо фідбеку від компаній, тому що я чула, що в країнах Європи не дають, це не дають. Це може бути приводом для судового позову. Ви можете в м'якій формі його спитати, але сильно не наполягати. Я би не очікував, що вам щось врозумітельне розкажуть. Швидше всього вам скажуть, що в нас був інший кандидат, який більше підійшов на цю роль. Ви класний, красивий, тіфа, і удачі, успіхів. Ну, тобто тут не дають, тут дуже рідко дають зворотний фідбек саме від компанії.
Але ви радите все-таки про себе нагадувати і від себе все-таки звертатися. Так, ви можете написати лист після інтерв'ю, і якщо були якісь питання, на які ви не відповіли, але потім до вас щось дійшло, або ви про щось розказували, і ви хочете там дати на щось лінк, посилання, чи щось там ще там. Ну, тобто це працює досить непогано. Це показує вашу мотивацію, зацікавленість позиції, от, і все таке. А чи ще таке питання в мене так по ходу виникло, чи стажування, інтернатура безоплатна, от в нас інколи великі компанії проводять, чи в Німеччині таке є? Поняття інтернатури є, воно досить велике, я не знаю, що там з оплатою, але в дійсності для цього ви повинні бути студентом. Не можна тільки студентом саме в навчальному закладі, да? Ну, в нас, наприклад, є практика в компанії, ми беремо інтернів, ми навіть беремо інтернів з IT-шкіл, і вони інколи навіть в нас потім лишаються і працюють далі. От, такі варіанти також є, але є окремі інститути інтернатури для студентів, тому що вони це роблять кілька раз за свій навчальний курс. Тут навіть є абсолютно цікава практика. Тут школярі декілька разів за навчання йдуть і пробують, що таке реальна робота, тому навіть такі тут речі є, але зазвичай цим займаються великі німецькі компанії. Тобто, ну, стартап в це бавитись точно не буде. Ну, це я зрозуміла, що стартап – це трошки про друге. Ще такий в нас таке питання є, а правда, що німці працюють 4 дні на тиждень? Ні, неправда. В нас була така практика, ми пробували, от, але ви повинні розуміти, що 4 дні на тиждень, це вам просто треба буде впакувати, коротше, весь ваш об'єм п'ятиденки в ці 4 дні, тому чудес немає, і ніхто, ну, це бізнес, це не благодійна організація. Для того, щоб це робити зарплату, але ви повинні працювати. Але ви домовитися, в мене є колеги, наприклад, які знаходили роботу, де вони домовлялись, що вони працюють там, наприклад, за меншу зарплату, але 4 дні. То такий варіант можливий. Такий варіант можливий, він трошки незвичайний, я знаю, що такі випадки були. Плюс, коли ближче до пенсії, то там навіть законодавством регулюється, що ви можете зменшувати робоче навантаження. Там навіть прописано від віку, скільки, як воно буде спадати. Ну, відповідно, там також є така штука, але я думаю, що у нас аудиторія досить молода, тому це їм не загрожує поки що. Ну, чому молода? У нас аудиторія різна, у нас так само багато свідчерів, які у пошуку. Тому... Ну, тут є тоді момент, тому да, що... Будь ласка, про свідчерів тут трошки. Після 45 вас може попросити міграційна служба пояснити, як ви будете забезпечити свою пенсію. І що ви порадите? Ну, тут ніяк. Тобто ви або показуєте, що у вас є приватний пенсійний фонд, або у вас є особисті накопичення, але... А якщо немає ні того, ні того, то ну, що, це може бути, депортувати? Це може... Ні, це може бути просто причиною того, що вам не дадуть робочу візу. Не дадуть, ага. Ну, тобто тут є два моменти. Коли ви переїжджаєте після 35, це проблема з медстраховкою, тому що ви будете платити значно більше коштів за медстраховку, а після 45 вас спитає в дійсності сама міграційна служба і пенсійний фонд, що ви будете робити зі своєю пенсією. І тут також в пенсійному фонді є така особливість, що тут є бальна система, відповідно, якщо ви заробляєте до 40 тисяч – це 1 бал, якщо від 40 до 80 тисяч в рік – це 2 бала. Відповідно, там є шкала, як вони вам потім будуть рахувати пенсію. Але після 45 переїжджати – це може бути таке питання, що як ви будете пенсію забезпечувати. Тобто це саме тоді питання виникає, коли ви хочете отримати робочу візу, я розумію. Але ну, безперечно. Якщо оці зараз соціальні виплати, там ну, без проблем, ж, як біженці отримують. Ні, ну 24-й параграф, так. Тобто тут ніхто особливо не питає, але з вами все рівно буде працювати там
Мені здається, що якщо ближче до 60, там якісь 62-65, там, ну, це вже вас просто забере не джоб-центр, вас забере соціаламт, і від вас там уже не сильно будуть щось хотіти. От. А якщо це ще якийсь такий вік там працездатний, тоді да, тоді тут, ну, я не знаю, як цей механізм працює в дійсності глибоко. От. У мене ще настільки там старих людей не було, які шукали тут роботу. Mm-hmm. Але в мене, наприклад, є колега, який приїжджав, коли йому було вже в районі 45. Ну, йому повезло, тобто його не питали там особливо. Але до цього треба бути готовим, що після 45 міграційна служба може запитати, яке пенсійне забезпечення у вас є. Mm-hmm. Ну, тому що країні в дійсності це ж все досить меркантильно. Країні потрібні платники податків в першу чергу, тому весь цей блокарт, робочі візи, вони не для того, що ми такі красиві, а для того, що держава просто хоче отримати людей, які будуть підтримувати цю державу, ну, в першу чергу, фінансово. Так, звичайно. Володя, а чому у вас немає світла? Мені просто треба його включити, дайте мені хвилину. Я думала, може, теж економія. А то ми вас вже майже не бачимо. Так, електроенергія у нас просто дуже дорога. От. Да. Комунальні послуги взагалі, я так розумію, в Європі дорожчі, ніж в нас, да, незважаючи на ситуацію. Тут температура в кімнаті 18 градусів, це жара. Да. До цього а зимою? Зимою, так. Ну, 18 градусів – це нормально. 18 – це вже жарко, для, так? Для німця це, та, це нормально, так. Так, ще трошки від теми. Наскільки от комфортно себе от ви почуваєте в Берліні? Наскільки, ну, я не знаю, чи як до українців відносяться, чи є якесь позитивне відношення, чи яке? Я ніколи не задавався в дійсності цим питанням. Є різні соціальні групи, в них є досить різне відношення. Більш молоді їм, в принципі, по барабану. Я стикався там з державними службовцями, які досить так не дуже радужно до нас відносяться. Ну, але це більше якісь там персональні речі, це не є якісь темні. Зараз Україна популярна, тому що біженці все таке. А багато в Берліні ви не зустрічаєте, а взагалі по статистиці біженців наших? Я не дивився статистику, але там в районі 150 тисяч точно є. Тобто я б сказав, багато. Що ну, це немало. Так. Немало, так, немало. А в Берліні взагалі скільки людей проживає? Ви знаєте, я вам точно не скажу. Ні, ну не прям точно там до сотень. Ну це там в районі 6 мільйонів, може там 3,5, не знаю, це треба лізти в Вікіпедію і дивитися. Добре, подивимося. Ну просто є Берлін, є ще агломерація довкола Берліна, вона досить велика, але формально вона Берліном не вважається. А ви кажете, ви ще працювали і проживали в Польщі. Чи замітили ви якусь таку різницю суттєву от саме по цих питаннях, які ми проговорювали? Безперечно, да. Старші поляки не люблять українців. Так, ну це, да, це є. І взагалі польська культура, ви повинні знати мову. Там більше все-таки на мову йде акцент. Ну, поляки, та, скажімо так, люди, які історично були поневолені іншими державами, в них є певний сентимент і певні очікування від іноземців. Ну, я себе тут більш вільніше почуваю, плюс польське законодавство, воно дуже сильно розділяє своїх і чужих. Можливо, зараз там зближення України з Польщею, якісь там інші штуки, вони зроблять це кращим, але Німеччина, вона більш відкрита для тих, хто приїжджають, особливо для skilled workers, ніж Польща однозначно. Я чула таку інформацію, що саме поляки їдуть в Німеччину працювати. Поляки той час, коли українці їдуть в Польщу. Безперечно, так. Ну це ж типу витіснена міграція. Безперечно. Тобто, да, поляки їдуть в Німеччину, поляки їдуть в Штати, поляки в дійсності всюди їдуть. Тобто, це такий, типу, постійний рух на захід. Так? Ну.
А саме от в питанні найму, чи є якась різниця, от Польща ви дуже працювали? Польща дуже подібна на Україну. Там в більшість ринка IT Польщі це великий аутсорсинг, плюс досить велика міграція британських банків і британських IT-компаній. Вони залюбки відкривають аутсорсингові офіси в Польщі, тому що це ну дешево. Ну тому якби там менше продуктових просто якихось компаній, більше аутсорсингових або якихось таких компаній-мігрантів. А наскільки от в Німеччині саме продуктових таких національних компаній є багато? Продуктів багато, стартапів багато, в Берліні дуже багато стартапів, в Гамбурзі, наприклад, досить багато медіабізнесу і рекламного бізнесу. Франкфурт, він досить спеціалізований на фінансовій системі, банках, фінтеху, от, тому, ну і Мюнхен там всього потрохи. Добре, Володя, що я вже вичерпала свої та питання. У нас вже ми 10 хвилин як закінчили. Да. Тому, тоді, можливо, в зала ще будуть питання, все-таки нас слухають, нас дивляться, хай невелика кількість людей, але, можливо, хтось хоче щось ще Володю запитати. Будь ласка, у вас є така можливість, включіться, запитайте. Ну, я бачу тут в чаті Google, Amazon і Facebook, це окрема тема. Особливо там для інженерів це там окремо процес підготовки до інтерв'ю. В продактів це також досить буде специфічно. Тому ну тут це навіть є окремі онлайн-платформи, які готують до інтерв'ю в таких компаніях. Ви не працюєте в одній з таких, ні? Ви в якійсь іншій? Я проходив інтерв'ю на Amazon, але, скажімо так, більш-менший бізнес мені запропонував набагато більше і цікавіше варіантів, тому ну, у мене немає такої цілі. Розуміло. Питань немає в нас, так? Ми будемо дякувати Володі за ваш час, за ваші цікаві відповіді. Обов'язково скиньте, в мене є десь посилання, я добавлю до відео про ваше резюме, ваш опис ще від 18-го року. Мені дуже сподобалось, як ви так жартомато описали, але все так, як воно є насправді. Тому вдячна вам за нашу розмову, вам гарного вечора і взагалі було дуже приємно з вами поспілкуватися, Володь. Так, навзаєм було приємно познайомитись. Дякую.